На календарі 22 червня, понеділок. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 53 хвилини. Місяць у Діві, йде сьома місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Кирило, Олександр, Мар'яна. Вітаємо їх з Днем Янгола. Якщо цього дня зацвіла липа, буде тепле й сонячне літо. Щедрим буде й медозбір. За народними прикметами, якщо каштан розвився раніше за яблуню, буде сухе літо. Якщо шипшина не розкрила бутончиків, буде дощу. А зараз якою буде погода 22 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, без опадів. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря – 41%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 15 до 20 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 18 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36,5 градусів тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 2005 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 22 червня? Овни. Життєвий потенціал почне підвищуватися. Серйозне ставлення до всіх проблем дозволить вам подолати всі перешкоди на шляху. В особистому житті будьте готові до деяких приємних змін. Тельці. Період активної боротьби і протистояння. Сьогодні всіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми і партнерами по роботі. Будьте уважні до свого здоров'я. Ймовірно, різке погіршення самопочуття. Близнюки. Період знаходжень внутрішньої свободи, душевної рівноваги, активної боротьби. Життєвий потенціал на високому рівні, що дозволить вам без зусиль впоратися з будь-якою справою. Бажання панувати, агресивність можуть створити на шляху перешкоди. Раки. Сьогодні зайва довірливість може вас підвести. Це позначиться на службових проблемах і відіб'ється на ситуації в родині. Ймовірний нестійкий настрій, дратівливість, який неможливо буде стримувати. Леви. Життєвий потенціал почне підвищуватися. Впевненість у своїх силах і здатність повести за собою однодумців допоможуть вам стати господарем становища. Зірки стверджують, що у вас з'явиться шанс використати всі свої можливості для досягнення заповітної мрії. Діви. Починається період здобуття внутрішньої свободи, душевної рівноваги. Життєвий потенціал почне підвищуватися. В особистому житті будьте готові до деяких приємних змін. Вас чекає благополуччя. Терези. Цей день обіцяє бути для вас вдалим і ознаменує зростання вашого творчого потенціалу. Крім того, вам належить проявити всі свої організаторські здібності. Доведеться пристосовуватися до обставин, виявляти терпимість. Скорпіони. День сприятливий для зустрічей, інтимних бесід і відновлення перерваних відносин. Можливо, у вашому житті знову з'явиться людина, яка колись була здатна побачити вас щось таке, що іншим не було відкрито. Стрільці. День осягнення нових істин, прояву творчого потенціалу. Несприятливі широке спілкування або нові знайомства. Проявіть більше такту та дипломатії. Козероги. Життєвий потенціал на високому рівні, посилюється енергійність, сексуальність, дар передбачення. Сьогодні вас очікують особисті побачення або дружні зустрічі. Постарайтеся більше часу провести з коханою людиною. Водолії. День символізує гармонію і духовне вдосконалення, сприятливий день для спілкування, пошуку нових джерел енергії. Біди обійдуть вас стороною, ви опинитеся під куполом захисту вищих сил. Якщо сьогодні вам запропонують нову справу, погоджуйтесь, зірки обіцяють вам успіх. Риби. Сьогодні приділіть всю свою увагу дітям. Спілкування з ними не тільки підніме настрій, але й внесе в душу радість та спокій. Ви зможете відчути бажання змінити обстановку, відвідати друзів. У закоханих може з'явитися можливість для створення сім'ї. Однак не треба поспішати. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!